Христос страждається, словімо Його. Тож, Христі, у цю неділю, яка називається неділею митаря і фарисея, Ісус нам подає дуже цікаву притчу. Ну, в церкві, коли ми читаємо Євангеліє, як правило, це не читається, але я би хотів дуже важливо зазначити, для кого Ісус сказав. Для деяких, щоб пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, Він сказав притчу. Ось в храм входять двоє людей, фарисей. На той час, коли Ісус його приводив за приклад, це були люди, які ревнували усьому виконати Божий закон. Вони зовні дуже відрізнялися. Кожен, хто їх бачив, розумів, що це людина, яка старається все робити по-божому. Він сам про себе був дуже високої думки. Ось чоловік став на шлях, щоб іти дорогою до Бога. Гордість є, напевно, найстрашніший гріх. Він робить нас сліпими. Людина може тратити дуже багато зусиль. Але у своєму розвитку, у духовному житті, вона обов'язково буде мати спотворене життя. Гордість відкриває перед людиною стіну, у яку людина, дивлячись, бачить тільки себе. Це подібно так, як дзеркало, свій відбиток. І ось інший чоловік, про нього думають зле. Він митник. Живучи у суспільстві, яке вважає себе вибраним народом Божим, про нього інші люди так само думають, що він грішник. І ось Господь Бог дає йому дотик в серце, і чоловіка тягне переступити Божу святиню. Він входить в храм і падає перед Богом. Святі отці любили казати, що навіть слово «Бог» у етимологія походження того слова у багатьох народах, якщо так дослівно описати, означає «це той, перед ким падається у священному трепеті». Це не страх, який паралізує. Це страх, який перед невимовною красою людину повергає в трепеті на землю. Це захоплення. І ось чоловік переступає храм, розуміючи, хто він. І розуміючи, хто такий Бог. Цей чоловік стоїть здалека. Він прийшов у Бога попросити пробачення і попросити Його ласки. Цей чоловік, про якого всі думають, добрий фарисей, бо він дуже релігійний і дуже побожний, сам про себе так само дуже добрі думки. Він все робить так, як має бути. Двічі на тиждень постить, з усього дає десятину. І найстрашніша і найнебезпечніша річ у духовному житті, коли себе починаєш міряти по відношенню до інших людей. Дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші. От, грабіжники, неправедні, перелюбці. Або як оцей митар. Справді, коли ми по відношенню до інших людей пробуємо себе порівняти, нам виглядає, що ми не найгірші. В духовному житті чудо стається тоді, коли світло просвічує нас. Ми тоді починаємо бачити свій гріх. І святі отці любили казати, коли небіжчик дома, по сусідах ніхто не бігає. Коли ми починаємо бачити свій гріх, раптом всі інші люди в нашому житті перед нашими очима стаються кращі. Це не самообман, це правда. Ми, бачачи свій гріх, розуміємо, що визволенням від нього є тільки Господь. І тоді наша душа тягнеться до Господа. І це Господь Бог своїм дотиком прощає тому, хто нагрішив багато, і тому, хто нагрішив мало. І виявляється, зовнішні гріхи можуть виглядати страшними, а в Божих очах можуть бути не такі. Наші духовні хвороби можуть бути для багатьох людей невидимі. Однак вони роблять між нами і Богом страшенну прірву. Тому в цю неділю митаря і фарисея попросім Господа, хай подарує нам ласку пам'ятати, що нема людини, яка би жила і не згрішила. І нема інакшого шляху, щоб жити, як отримати від Бога прощення, як отримати від Бога милість. Тому коли стаємо на молитву перед Богом, постараємося пам'ятати, хто Він, а хто ми. Якою ціною нам прощено. І як Господь Бог з розпістертими обіймами чекає того, хто просить, молиться, хто просто любить.